Протягом останніх днів увага українського суспільства завдяки засобам масової інформації була прикута до досліджень, проведених наймолодшим в Україні доктором наук, старшим науковим співробітником Інституту молекулярної біології та генетики Національної академії наук України 29-річної Ніжинки Ольги Броверець. Відкриття молодого вченого дає надію на науковий прорив у боротьбі з раком та багатьма іншими серйозними хворобами, до яких призводять мутації ДНК. Мова йде про наукове відкриття світового рівня в сфері вивчення механізмів виникнення спонтанних точкових мутацій ДНК. Всі обчислення Ольга Броверець проводила на потужному комп'ютерному сервері в Інституті молекулярної біології та генетики НАН України. Однак провести експеримент зі справжнім ДНК в Україні немає технічної змоги. Ольга Броверець народилася в Ніжині, це центр мого виборчого округу, і вона є авторкою понад 100 наукових публікацій і праць. Це молодий талановитий вчений з високим науковим потенціалом. Вона працює у міждисциплінарних напрямках молекулярної біології, молекулярної фізики, квантової хімії та хімічної фізики. Сьогодні Ольгу Броверець запрошують без винятку всі провідні наукові центри світу, але вона, як справжній патріот, хоче жити і працювати в рідній державі в Україні. Враховуючи високі досягнення в науковій галузі, підвищення авторитету української науки в світі, завдяки досягненням молодого науковця, я сьогодні звертаюся до Кабінету міністрів з проханням сприяти забезпеченню гідних умов роботи та продовження досліджень для наймолодшого доктора наук України Ольги Броверець, а також розглянути можливість забезпечення науковця житлом у Києві, тому що вона до сих пір живе на зйомній квартирі в столиці. Я вже звернувся з відповідним депутатським запитом до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, до міністра науки і освіти України Лілії Гриневич з тим, щоб підтримати мою ініціативу. Я вірю, що держава все-таки знайде можливості підтримати чудо Ніжинку, адже за такими людьми, як Ольга, без перебільшення майбутнє нашої держави. Я вважаю, що без комплексної системної підтримки в частині фінансування, в частині стимулювання, забезпечення гідних умов діяльності академічних шкіл, Національної академії наук, галузевих академій наук і системи вищої освіти, в тому числі, ми не зможемо просуватися вперед.